Розхитування ситуації в Україні напередодні виборів. У Службі безпеки фіксують активізацію росіян в інформаційному просторі. Головною метою, кажуть спецслужбовці, є радикалізація настроїв. Для досягнення мети здебільшого використовують засоби комунікації в інтернеті. Як встановили співробітники СБУ, протягом кількох місяців ворог створював розгалужену мережу сайтів, які ззовні схожі на популярні вітчизняні електронні ЗМІ. Вибирається, спеціально готується інформація з такими радикальними закликами, що гриміть, там, ну, максимально радикалізувати, для того, щоб ці заходи переросли в якісь там протестні заходи, переросли в якісь масові заворушення. Протягом перших трьох місяців цього року оперативники СБУ викрили діяльність сітки інтернет-агітаторів. У соціальних мережах вони поширювали матеріали, спрямовані на загострення ситуації в державі. У Хмельницькій області також був виявлений подібний ресурс. Незважаючи на примітивність платформи, цього було достатньо для розповсюдження дестабілізуючих інформаційних матеріалів. Спецслужбовці діяльність сайту припинили, кажуть, подібні випадки фіксують по всій території України. Функціонує, створюється така ціла мережа таких ресурсів, які саме цілеспрямовано, акцентовано підготовлені для і направлені на дестабілізацію, радикалізацію подій в Україні в контексті виборів. До слова, подібні сайти були розміщені на українських серверах, а от оплата за їхню діяльність здійснювалася з використанням криптовалюти. Таким чином, ворожі пропагандисти намагалися приховати російських замовників. У Службі безпеки закликають українців бути пильними та не піддаватися на провокації, а у разі необхідності звертатися на гарячу лінію спецслужби.